Обласний центр відвідав прем'єр-міністр України Микола Азаров. В ході свого робочого візиту глава уряду побував на Вінницькому заводі «Кристал» та підприємстві «Форд». Потім в приміщенні облдержадміністрації Микола Азаров провів нараду з активом області. На ній високопосадовець піднімав такі важливі для регіону питання, як розвиток промисловості, аграрного сектору та відновлення будівництва. Більше про перебування прем'єр-міністра України у подільській столиці знає Марія Супрун. За 8 місяців свого прем'єрства Микола Азаров вперше приїхав до Вінниці із робочим візитом. Спочатку він відвідав завод «Кристал», побачив процес оброблення алмазу та готові ювелірні вироби. Прем'єр поспілкувався з генеральним директором цього державного підприємства. Юрій Мазур, в свою чергу, похвалився можновладцю здобутками «Кристалу» та звернувся до високопосадовця із пропозицією. Я хочу сказати прем'єр-міністру, що якщо є підприємство, яке засновано на державних коштах, це ніякого відношення немає до бюджетних грошей. Ми з бюджету грошей не беремо. Ми платимо в бюджет гроші. А формулювання таке, що прирівняти державне підприємство до бюджетної організації і підходити таким чином до цього підприємства, яке сплачує податки, я думаю, що це дуже величезна помилка. Я хотів би це йому донести. Сьогодні «Кристал» – це перспективне підприємство, запевняє його керівник. На заводі немає заборгованості по заробітній платі, вчасно сплачуються усі податки. Занепокоєння Юрія Мазура викликає падіння попиту на продукцію, яке спостерігається останнім часом. За його словами, це пов'язане із високим митним збором на ввіз алмазів. Треба рішити питання з митницею, тому що в нас сьогодні посилка лежить в митниці, і мені кажуть, що чому сировина, яка була куплена 2 неділі тому назад, дорожча, ніж та, яку купили сьогодні. Я мушу митникам розказати, що сировина, якщо 1 карат діаманта або алмазної сировини, він коштує, скажімо, $15 000, то такий самий карат з мілких діамантів стоїть $150 000 всього. Різниця бачите яка? Ну, треба митників вчити, а що залишається нам робити? Наступним стратегічним об'єктом, який відвідав Микола Азаров, стало підприємство «Форд». Прем'єр побував у декількох цехах, де виготовляють стрілецьку зброю та спецзасоби, вислухав керівників об'єднання та познайомився з моделями самострілів. Посадовець побував також у мікрорайоні Поділля, де зустрівся з головою одноіменного концерну. Тимофій Гіренко запропонував прем'єр-міністру профінансувати з держбюджету прокладання комунікаційних мереж у новому мікрорайоні. За його словами, тільки за таких умов вдасться знизити вартість житла, а отже підвищити попит на квартири. Якщо є така можливість, щоб все-таки ми віддамо дитячий садик в городу безкоштовно, почнемо школу будувати. Я думаю, скільки місць дитячий садик? 280 місць. Почнемо школу в слідчому році будувати. Я думаю, що ми побудуємо, зробимо десь коробку, хоча б 50-50 під те фінансування, сумісне фінансування, якщо можливість така є. І безумовно, по тому мікрорайону ми зробили підготовку, я планую в квітні місяцю слідчого року розпочати будівництво, якщо є можливість все-таки участвувати в зовнішніх інженерних мережах. В облдержадміністрації Микола Азаров провів нараду з активом області. На ній високопосадовець озвучив проблеми, які, на його думку, є ключовими як для Вінниччини, так і всієї України. Це розвиток промисловості, аграрного сектору та відновлення будівництва. Щодо останньої, можновладець зазначив, у Вінниці потрібно будувати нові об'єкти, наприклад, клініку при медичному університеті. Давайте построимо хирургический корпус. Ну, вообще, в принципе, вот можно сделать какой-то медицинский центр на базе вашего университета. Ведь в мире медицина развивается на базе университетских клиник. То есть при медицинском вузе клиника. Після візиту до Вінниці у прем'єр-міністра залишилися гарні враження. Говорить, місто чисте та зелене, на кшталт європейського. Город произвел, у меня очень хорошее впечатление, вам скажу. Я много бываю в наших областных центрах. Вот. После Одессы, я вам скажу, просто столичное впечатление. Щоправда, за словами можновладця, потрібно відремонтувати фасад будівлі облдержадміністрації. На це він навіть пообіцяв виділити 100 тисяч гривень з держбюджету. Великий наш писатель говорив, що театр починається з вішалки, а обласний центр починається з створення обласної адміністрації. Вот если оно приведено в порядок, если на него посмотреть и приятно, значит, в области есть хозяин, так? Значит, в области, так сказать, все идет или должно идти, по крайней мере, нормально. В той час, як прем'єр спілкувався з керівниками Вінниччини в приміщенні адміністрації, на вулиці пікетувальники скандували його ім'я, викликаючи до слова. Мітингуючими виявились підприємці, які виступали проти прийняття податкового кодексу. Микола Азаров вирішив їм відповісти із зали. От зараз розкручується кампанія проти налогового кодексу, проти правительства, яке розробило налоговий кодекс.
Вот, мол, миллионы наших предпринимателей останутся без работы. Почему они останутся без работы? Скажите, пожалуйста, мы должны дать им работу. Мы малый бизнес освобождаем вообще от налогов на 10 лет. Хочешь создавать свое предприятие? Пожалуйста, создавай. Но нам надо наконец отойти от того, что у нас значительная доля нашего активного населения занимается купи-продай. Високопосадовець так і не вийшов до вінницьких підприємців. Ті ж, простоювши деякий час під дверима облдержадміністрації, розійшлися.